Друзі, привіт! З вами Оксана. Давненько не було відео з голосом. Думаю, чому би нам не поспілкуватися? Ну, історія цього відео така. Завалявся в мене кусочок багетіка. Ну ж, не викидать. І вирішила я зготувати сухарики смачненькі. Ну, звичайно, якось їх подати. Тому ми будемо варити чечевичний крем-суп. Готувати сухарики з олійкою і спеціями в духовочці. І слухати історії від цієї придумкуватої Ксюші. Сьогодні я ще була на блошиному риночку і прикупила там ось таку дощечку. Я от питаю продавщиці, скільки вона коштує. Вона мені каже, там, ну геть недорого, копійки. А я кажу, ще одна є, бо я люблю парну кількість купувати. Ну от я дві і купила. А вона так зраділа, що я з нею балакаю, показує мені повний пакет таких дощечок однакових. Ну але мені стільки не потрібно. Так що ось така історія появи на моїй кухні дерев'яної дощечки. Ну так, дивимося далі. Отже, нарізаємо картопельку довільно, будь-якими часточками ми будемо пюрірувати. Лавровий листочок, не забудьте потім дістати, щоб він не перевертився у нас в пюре разом з супом. Чечевіце, ну я знаю, половина від об'єму картоплі. Я промиваю завжди, я вам розкажу, для чого я це роблю. Може, це трошки дивно. По-перше, щоб була чиста вода. По-друге, мені один раз попався камінчик в крупі. І коли ти його промиваєш, він цокає, я його відчую. Або він мені спортить блендер, або ще хуже зіпсує зуби, якщо я його прозіваю. Для пришвидшення процесу приготування, доки я начищаю картоплю, вже в мене закипає чайник, я зараз розливаю окропом. І за 15 хвилин обід у мене буде готовий. Також я додаю кусочок чеснику, корня сельдерея, якщо є селери, і моркву, цибулю за бажанням. Сьогодні без моркви і цибулі, але буде томатик в кінці, томатне пюре точніше. Ось так, хай на два пальчики покриває водою, поселили. Ну, перець за бажанням, ну, в мене томат пюре трохи з чілі, тому я чорний перець не буду додавати. Дочекаємося, доки закипить. Прикрутили, щоб воно собі мліло, кипіло потихеньку. І йдемо до сухарів. Нарізаємо хлібчик. Найкраще підходить багет або чіабата тоненькими шматочками. Ось так спочатку. І потім квадратиками. Ось так нарізали гарненьким кубіком, друзі. Ви, звичайно, можете купити в магазині, але це в 100 разів краще. Отже, нарізали, дамо солі, спеції, які трави, там олійки, чесничку. Перемішаємо все ретельно. Ось так, друзі, перемішали ретельно. Духовочку я вже включила, верхній нагрів або гриль включайте. Запікати краще в такій великій формі, рівним шаром розподілити тоненько. Ось так, і папір для випікання трошки бере в себе зайвого жиру. Тому що як не дати сюди масла, олії або вершкового масла, то це буде просто сухий запечений хліб. Розумієте? Просто такий сухар. А це ж прямо сухарики. Так, сухарики печуться, супик доварюється. Коли картопля буде геть м'якенькою, додамо пару ложок томатного пюре. В мене прямо такі шматочками, все ж перемелиться. Якщо зробити це раніше, то картопля буде резинова. Не вийде таке пюре, як нам потрібно. Дочекайтеся м'якості, потім додавайте пюре. Трішки погоди за вікном вам, друзі. Бо що ж мені тут скучно, те вариться, печеться. Але всього наш цей обід забере 15-20 хвилин. Ось такі хмаринки чудові, пасмурненько. Ну, друзі, чим частіше йде дощ, тим більше я держуся хати, більше готую, знімаю, я так розумію, вам подобається. Частіше включаю духовку, частіше готую чай, до нього бутерброди там з форшмаком і всякі такі причудові ідеї для прохолодного денька. Так, повертаємося на нашу кухню. Сухарики пахнуть причудово. От просто розпрекрасно, друзі. Я вам рекомендую їх обов'язково приготувати для супчика чи просто так на стіл. Суп. Лавровий листочок дістаємо, ми пам'ятаємо з вами, посолить, не забули, покуштувати, і додаємо томатне пюре. Також ви можете в кінці приготування дати вершкове масло або вершків жирних, але я не буду, в нас це вечірня їжа, вже таке мусить бути легеньке харчування. І ще, друзі, знаєте, що я вам хочу сказати по ходу? Чим більш прості інгредієнти ви берете для страви, особливо для вечері, тим більш здоровою вона є. Вашому організму легше перетравити такі небагатокомпонентні страви, розумієте?
Хоча би за один раз не вживайте рибу з м'ясом одночасно, тому що ферменти підшлункової виділяються різні на перетравлення м'ясної їжі і рибної їжі. В нас ось супчик, наприклад, такий, ну, на дієтичний претендує, але чечевиця – це дуже корисне джерело клітковини і білка рослинного, і мінералів для серцево-судинної системи. Тут калія і магнія найбільше з усіх круп. Тому беріть на замітку таку собі пораду. Ну ось, друзі, супчик наш стає похожий більше на борщик, потім перетвориться на пюре. Сухарі, будь ласка, діставайте, як тільки підсушились, інакше вони пройдуться паром і відсирюють обратно в духовці. До речі, я не знаю, друзі, як правильно, бо я ж не можу все знати, геть усе. Супчик я пюрірую, потім ще раз перекип'ячу. Можливо, не потрібно цього робити, не знаю. Все, готово, переходимо до подачі. Та й усе, друзі, подивіться, яке в нас помаранчеве, який настрій у цей пасмурний прохолодний день. Ось така історія новенької дощечки на нашій кухні з вами. Ось така, такий рецепт бюджетної страви, також здорової страви. Вашому шлунку обов'язково сподобається таке їдло. А на завершення я кажу те, що і зазвичай. Готуйте своїми руками, дивуйте і радуйте своїх близьких. І бережіть тих, кого любите. Ох і пахне, друзі, ставте лайки, максимально шерте, діліться там зі знайомими, чи хто такий ще є прихильник домашніх страв, домашньої кухні. Страв дуже швидких, практично із нічого. У нас в неділю все закрите. Раз-два пішла на кухню, картошину знайшла, крупи ложечку знайшла, сухар завжди заваляється. Все, насолоджуйтеся, друзі.